Спочатку допомагали евакуювати людей, а тепер закривають потреби фронту. Волонтерська організація «Поряд Україн», яку створили одразу після повномасштабного вторгнення РФ, на сьогодні розширила свою діяльність на всю країну. І крім наших захисників, допомагає громадянам в гарячих областях. Детальніше про роботу волонтерів розповість Віталій Сауляк. 27 лютого кілька юнаків та дівчат вирішили допомагати евакуювати людей з Київщини. Вони знайшли однодумців і почали працювати. Ми почали з евакуації, але пізніше це все перейшло в гуманітарну допомогу. Ми почали з гарячих точок. Спочатку це був Київ, потім була Чернігівська область, і вже пізніше ми перейшли на інші гарячі області. Наразі в нас є три штаби. Це гуманітарна допомога, в якому ми зараз знаходимось, штаб одягу і штаб медикаментів. Гроші на придбання потрібних людям речей волонтери шукають не лише у меценатів. Нещодавно почали організовувати благодійні концерти, воркшопи та ту-марафони. Ми зараз відкрили як такий додатковий напрям – це івенти. Завдяки івентам благодійним, які направлені на те, щоб 100% від їхнього прибутку були ось на потреби ЗСУ, на потреби людей у деокупованих і окупованих територіях. Ось це в цілому все і робимо. Відвідавши такі заходи, люди не лише допомагають волонтерам, а й отримують задоволення. У «Поряд Україн» запевняють, що працюватимуть для людей до перемоги. Віталій Сауляк, Владислав Закресняний. Новини «Правда» тут.